Новий міст, нові технології. 18 вересня на місцях ремонту центрального мосту Дніпра з'явилися помаранчеві ділянки. За словами робітників, це особливе двокомпонентне покриття. Нижній шар наносила спеціальна техніка, а верхній – вручну. Все для того, аби новий асфальт краще і довше тримався. Технологія, кажуть, для дніпровських мостів нова. Масіка спеціальна, ну, щоб кріпився краще. Асфальт до його. І збивали бетон до балок, очищали повністю. Потім по новій наносили. Бетон, новий бетон і нова технологія. Завтра буде турка. І що завтра тут буде? Асфальт.